Дорогие друзья, ну я на канале Кикет и Сова Доктор. Привет, Анжела! Мы прошлого видео мы подорожував Миргород. И, ребятки, у нас сегодня место Париж, у нас Франция, у нас Эйфелева вежа, ребятка. Посмотри на видео, будет следующая серия на нового. Да. Давайте-ка мы можем налепочку. Давай, котик Том, давай ставьте лайк, подписку, колокольчик, привет, посмотрим, что тут есть. Это база для жизни. Можно получить реальный срок и крупный штраф. Как же? У нас болит. Рука болит. Да, иди, разломай. Давай, последняя. Молодец. Это как что я сыр. О, нет, ребята, поломал. Брамот-парамот. Розповідай, ти пропонував прийти в хату. Розумієш? Кажіть по черзі. Я готова. Заплющте очі. Том. Так, але... Ковзани. Во. Я нажимаю, что такое. Правило. Ходімо на рік. Не піду. Ми намагаємося. Все заполонили. А котик там вышел передягаться. Дивись нової серії Телекраб.ком Україна і Samsung. Скоро на телеканалі YouTube. Не буде? Пляжное. Но пока нет пляжа, надо... Пінгвіни бавляться. Приєднуйтеся. Ми намагалися, Давайте-ка мы можем... але марно. Лишіть місце ведмедям. Вибач, багато пінгвінів. Давайте-ка пляж, чтобы будет жарко. Вот.
Давайте-ка переоденемся. Куда? Костюм. Очки. Что, ребята, перетягився? Тоже хоть в том. Так, теперь... Вибратися. Марі, тримайся. Обережно, стережіться. Великий Париж. Вот это да. Що це було? О, волосы. Нет, пока не перетягаем. О, давайте-ка вот эту шапочку. Ви думаєте, ліворуч, підгулі? Ура! Тоже мы открыли. Я открыла волосы. Давай вот так. З'їжджаються. Спробуй гучно загарчати. Стережіться! Давайте-ка малюем. Увага! Годі гасати, як навіжені. И открылись. О, не, да. Что решил? Сейчас граться, давай поиграйся. Можете їй допомогти? Пограйся у ту ігру, якщо ти ми скачали. Ви знаєте цього? Нащо ти взяв дурню? Ага. Не, тоже скачать, тоже! И было... Батьки, садку динозаврський, гадюський, ютубський. Не, что это таке? Ребятка, яка же поламала ігра, диви, як появився водяні боти. Якщо Хоміджет Епс грає дуже дурню. І котик там нас. Надо. Сейчас дихай, давай, дихай. Що дихай? Сейчас хан, мы не говорят, что... Не можу об'єднати команду. Давай. Ну, все, готово. Який наш получилось? Нет! Раша, ты уже мега дуже дурняк! Да! Раша дурняк! Давай уже сотку динозавр! Готу, YouTube! Хватить дурню вже! Давай подивись змію. Ого, а ти вчора не дивився. Бо ж не мало от это дивитися. І давай відкрий YouTube і дивись Лего Зміху. А він дуже дурний. Давай, фотосесія. Не, дуже грай дурнюка, дуже. Да, приз буде. Да, приз. Пограємося приз. Дуже дурний. П'ята. Нашу взяв дурню. Да, дурнее играй. Давай поиграйся уже, друзья, дурню. Вот это приз. Бачите, яка вже появився
це реклама. Який водіволі пити. Садку ти назад. І году Ютуб. І дурню, хватить. Давай дивись для зміху. Ого, а ти вчора не дивився. Побачити нема. А давай я Ютуб дивився і відкрию. А як? Вона теж дуже дурна. Щас вижу. Да. Ні, нема. Ладно, кошечка Анжела, последня фотосессию. Все. Ребята, котик помалевать. Решила помалевать. И открыла сердечком. Давайте-ка планету помалюем. У нас планета Сатурн. Где какие-то. Что ей барыш? Ладно, готово. Поставили кошечку на фотосессию. Можно и собираться. Надо еще потанцевать. О, ничего себе. Следующий поддержу. А который как уже... Все, грайся дурню. І половина місяць сідає дуже. Да, половина місяць. Поламав вже ігри, говорячи, аджив і половина місяць. Ладно, буде надовго удаляти. Вот ты удаляй. Молодец. Давай перевертаем вот телефон, что экран перевертал. Все. О, чарівні свинки. Давай вот эту последнюю. А потом баранчик Шон. Все, ребята. Сейчас будем танцевать. Сейчас. Еще и помалювать из котик тоже надо. Давай, потанцуем немножко. Это так. А котик то уже помалевал вот эту планету Сатурна. Посмотри на яке. Ребята, ну что, ребята, собираемся. Ребята, сам назад. Не, машинка дитяча, да, розовая. Его на кермо уже. Все, а будет как же что? Все, собираемся, Анжела, собираемся. Хорошо. Все, собираемся. Тому я й не хочу йти. Віспер, ти що? Це Малфой, найкращий місцевий танцюрист. Я б з ним потанцювала. Та він такий. И вот, ребята, мы в Париже. Посмотри на веки, какие Марселе поле. Свято, нам допоможе? Вот, мы в Париже. И такая Эйфелева вежа. Ого. Я сегодня буду прощаться, я с вами сова доктор. И тепер бажаю закінчити на каналі Кікіт. Ого, давай же 15 минут. Швиденько, всем пока. До новых встреч. Слушайте на канале Кикит на Нью-Йорк. Пока.